Українські захисники ефективно використовують трофейну російську техніку, яку ворог залишив у районах, звідки тікав. Найчастіше це гусеничні, колісні бронемашини, самохідні гаубиці, танки і боєприпаси до них. Наші колеги з військового телебачення поспілкувалися з тими, хто допомагає ремонтувати техніку. Танк Т-72Б3 потрапив на ремонт зі значним протіканням мастила, а також у нього не гріється двигун. Наразі військові взводу технічного забезпечення однієї з бригад на Донеччині займаються цими проблемами. Замінили прокладку на головки, обтягуємо зараз. Знімали радіатор, розширительний радіатор знімали, перемили його, все теж підвели. Форсунки трошки, ці направляючі подивилися, що можна було підробити. Трофейні машини, такі як цей танк, потрапили до рук українських ремонтників ще під час російської наступальної кампанії у Київській, Сумській, Чернігівській областях. Деякі були навіть з боєкомплектом осколково-фугасних кумулятивних снарядів та керованих ракет. Більшість танків самостійно подолали шлях на схід України і тут вже виконували завдання за призначенням, сповна повернувши російські подарунки. Зараз ведмедики знову потребують значного ремонту. Щоб відремонтувати трофейну техніку, потрібно багато часу, зусиль та спеціальна техніка. Це неможливо зробити в бойових умовах. Така техніка приходиться з нею розбиратися, самі розумієте. Ці жмути, оса, треба на заставити, щоб машина пішла в бій. В українських соцмережах виник жартівливий вираз «російський ленд-ліз», оскільки кількість трофейної техніки настільки значна, що з неї комплектуються батальйони.